Лайв-студія на сьомому каналі триває. Для вас працює Ольга Голодова. Я вас вітаю. Для відновлення і розвитку економіки Донецької та Луганської областей уряд хоче залучити 4 джерела фінансування, зокрема інвесторів. Кінцевою метою є створення поясу успішності на Донбасі. Про це в етері телеканалу «Дом» розповів віце-прем'єр-міністр України, міністр з питань реінтеграції тимчасово окупованих територій Олексій Резніков. Він зазначив, що загалом на ліквідацію наслідків російської агресії на Донбасі необхідно 21 мільярд доларів. Такого висновку дійшли у Віденському міжнародному інституті економіки. Нині уряд розглядає 4 джерела фінансування відновлення територій, яких торкнулася війна. Це власний бюджет, донорська допомога, зовнішні кредити та інвестиції. Резніков наголошує, що власного бюджету уряду не вистачить. Донори допомагають у локальних та невеликих проєктах. Відтак потрібно залучати інвесторів. Саме вони мають допомогти створити пояс успішності на підконтрольній Україні частині Донецької та Луганської областей. Цитую, грошей у світі сьогодні багато, дешевих. Люди шукають, куди їх вкласти. Звичайно, скажете ви, а навіщо йому йти до ризикованої частини Донецької чи Луганської областей, коли він може вкластися у Словаччині, Чехії, Польщі? Може і робить. Але якщо ми запропонуємо більш пільгові та успішні умови, то тим, хто займається ризиковим капіталом, вони зайдуть. Тому що в більш ризикових умовах вони можуть більше заробити. Питання маржинальності, вважає міністр. Тому завдання уряду – створити умови, які залучать інвесторів. Цю тему обговоримо з фахівцями. З нами на прямому зв'язку є Валерій Клочок, політичний та економічний експерт. Валерію, ми вас вітаємо. Добрий вечір. Добрий вечір, студія. Валерію, то які повинні бути умови для інвесторів, на вашу думку? Питання цікаве, звичайно. Умови повинні бути максимально сприятливими. Що мається розуміння під максимально сприятливими? Це низькі, найнижчі податкові ставки, які можуть бути. Це повне сприяння зі боку держави. Ну, звісно, це правовий захист. Це от основні моменти, на які треба зважити. Якщо держава це готова забезпечити, то інвестор піде. І найголовніша умова, яка повинна бути, попри, звичайно, такий оптимізм Резнікова, але все-таки це має бути припинення війни. Я маю великий сумнів, що інвестор в такому об'ємі, хоча, якщо говорити відверто, 21 мільярд доларів – це не така вже критично величезна сума для України в плані інвестування. Але якщо говорити про саме пояс успішності, мається на увазі регіон, який контролюється Україною, але наближений до прифронтової зони, то дійсно для цього регіону це ну, чималі гроші. І, звісно, вони можуть знайтися в світі, але найголовніше – це має бути безпека. Якщо безпеки не буде, інвестор туди не зайде. Я розділяю оптимізм, але все-таки я більш реаліст, і в цих умовах я не бачу поки що перспективи для того, щоб туди гроші зайшли. Можна будь-які плани малювати, будь-які пояси прогнозувати, говорити про перспективи. Це, до речі, не перша теза. Подібні тези лунали і за часів Порошенка. Тоді також туди вливали чималі кошти, відбудовували регіони. Але, ну, друзі, ну давайте визнаємо, що інвестор не зайде своїми грішми, якщо він буде розуміти, що там є небезпека для його бізнесу. І будь-який момент військова агресія зі сторони неконтрольованих територій за сприяння Росії, агресія Росії може спричинити захват цих об'єктів, як тут, наприклад, в Криму. Так? Крим сьогодні ж також захвачений, і там купа, я вибачте це слово, купа підприємств, які мають тепер інших власників. І власність змінилася не тому, що в цивілізаційний спосіб там продавали, передавали. Це просто був захват, рейдерський захват, військовий захват, анексії. Це саме може статися і тут. Тому я ну, на даному етапі в успіх цього проєкту просто вибачте, але не вірю. Хоча ідея добра, звісно. Але найперше це умова, це безпека. Ну а потім, звісно, податкове сприяння і правовий захист з боку держави. Це таки чому співпраця з Україною в питанні Донецької та Луганської областей, саме цього поясу успішності, може бути цікавою інвесторам? Ну чому регіон промисловий, він дійсно має перспективу. В цій частині є чимало об'єктів, які могли б там бути реалізовані, проєктів, перепрошую. Безумовно, і свого часу ви пригадаєте історію із створенням вільної економічної зони. Це було в минулому році, говорили, де привабливі інвестиційні умови можуть бути саме в частині оподаткування. Держава може це створити, я не заперечую. Ставили зробити мінімальні податки там, вплоть до нуля.
Наприклад, там перші там, 5 чи 10 років взагалі не сплачуєте ніяких податків за визначенням зовсім. Все у вас йде в прибуток. Але знову говорю, яка основна гарантія? Тому в цій частині говорити, чи може бути привабла, і вам назвав. Але знову повертаємося до те, що ми починали. Хто забезпечить безпеку? Вибачте за тавтологію. Хто гарантуватиме безпеку? Можна дати державну гарантію про те, що у випадку, якщо ваш бізнес буде пошкоджено, або він буде захвачений терористами, російськими військами і так далі, то ми вам компенсуємо збитки. Але вибачте, в чому тоді суть, правда? Ну в чому суть тоді взагалі ведення цього бізнесу? Якщо ваш актив, тоді не можна ні продати, ні передати і так далі. От в цій частині я наведу вам приклад з Мотросіччю. Дійсно, там є багато різних думок стосовно того, треба реприватизувати, не треба реприватизувати, але це об'єкт, який має актив. Це актив, який можна продати чи реалізувати, але якщо буде захоплена територія, то, ну, вибачте, підприємство і інфраструктура буде не підконтрольна Україні, як може держава щось гарантувати. Тому дійсно, ну, бажане за реальне можна видавати, але в нинішніх умовах це реалізувати вкрай складно. Якщо дійсно буде гарантія з боку бойовиків, з боку Росії, що ці території будуть непорушні, тоді да. Але, ну, вибачте, сьогодні мова про це взагалі не йде. Ми навіть не можемо зрушити з місця мінський формат. Ми говоримо про перемир'я, ми говоримо про те, вийшли з нього чи не вийшли, але реалія залишається дещо інша. Тому говорити, що цей регіон, ну, звісно, там є спокійніші регіони, да, ми можемо там десь говорити з вами про те, що лінія розмежування, яка сьогодні є, це край, далі не підуть. Але хто нам це прогарантує? Ми бачимо, як постійно збільшується військова присутність російських військ на Донбасі, як мілітаризується Крим. Де гарантія того, що Росія, ну, не пред'явить далі свої амбіції в практичному сенсі цього слова? Тому це прогарантувати ніхто не зможе. Будь-яка країна, якщо брати по історії, от, наприклад, в цій частині дуже цікавий Східна Азія, Південно-Східна Азія. Там також формувалися країни, які після вийшли з-під колоніального контролю Британії, інших країн, Америки, і вони формували свої країни. Візьмемо хоча б Тайвань, Гонконг. Да, там дві системи, одна країна і так далі, тому подібне. Але територіальна цілісність, вона гарантувалася іншими державами. Хто сьогодні прогарантував українську територіальну цілісність? Ми говоримо про Будапештський меморандум, там згадуємо, але ж нам ніхто не забезпечив недоторканність кордонів, ніхто. Ми самі навіть не змогли це зробити, і держава жодна не сказала, що дивіться, давайте я вам надаю військову фізичну допомогу, що ми повернули контроль за попереднім кордоном. Ні, цього немає. Тому це найголовніше сьогодні, де буде ще не лише українська гарантія, а й міжнародна гарантія інвестування. Але на себе цю відповідальність не візьме ні Сполучені Штати Америки, ні учасники нормандського формату. Це зовсім інша історія. Почули вас. Дякую за вашу думку. Валерій Клочок, політичний та економічний експерт, був з нами на прямому зв'язку. Далі почуємо ще одного спікера. Олександр Савченко, ректор Міжнародного інституту бізнесу, з нами також на прямому зв'язку. Олександре, добрий вечір. Вітаю вас. Тільки що розмовляли з Валерієм Клочком, і він сказав наступне, що в регіонах Донецької та Луганської областей, там, де підконтрольна територія Україні, має перш за все бути безпечно, тоді зайде туди інвестор. Ви погоджуєтесь з ним? Не погоджуюсь. Наприклад, зараз безпечна у Львівській області, Франківській області, але інвестори не йдуть. Тобто це не лише одна перепона, загроза терористичних актів чи військового нападу. І вона навіть не на першому місці серед експертів. Десь російська загроза – це четверта-п'ята за рангом. Ну, це перше зауваження. Тепер стосовно цієї концепції зони безпеки, так, і процвітання. Так, я один раз був на раді з віце-прем'єром Резніковим. Я йому сказав, що мені ця ідея дуже подобається. І для мене абсолютно очевидно, що сам західний інвестор в цей регіон не прийде. Але якщо держава Україна буде сама інвестувати в цей регіон, це по-перше, але у нас нема інструментів для державного інвестування, тому що за рахунок
будувати завод, завод за рахунок ціна неможливо. І тому в всіх країнах для виконання таких проблем вченого є банк розвитку. Це така потужна державна корпорація, яка має право кредитувати чи інвестувати в комерційні проекти, які важливі для держави. Отже, є нагальна потреба створити такий інститут банку розвитку. Я напишу віце-прем'єру Резнікову так з цього приводу. Алло, це ми. Алло, на жаль, у нас поганий зв'язок. Це був Олександр Савченко, ректор Міжнародного інституту бізнесу. Він каже, що ідея створення такого поясу успішності на Донбасі, вона гарна і позитивна, але як це буде реалізовано, невідомо. І не лише на безпеку потрібно вважати в цьому моменті.